У Тернополі почали зводити новорічну ялинку. Її відкриття заплановане на Свято Миколая 19 грудня. Ялинка штучна, яку куплено ще кілька років тому. Її прикрашатимуть торішніми іграшками, а також цьогорічними виробами, які виготовлять школярі загальноосвітніх закладів Тернополя. І сьогодні у Тернополі можна було спостерігати незвичне явище для останнього дня осені. На небі сяяла веселка. Її було видно недовго, бо веселку швидко закрили хмари. Для пізньої осені це справді рідкісне явище. Зазвичай веселка буває влітку по бідньої пори після зливи чи рясного дощу. Цього разу так дав про себе знати теплий атмосферний фронт. Він переміщався у верхніх шарах атмосфери, де відбулося переломлення світла у краплях дощу. Згідно з народними прикметами, веселка восени на урожай грибів, пізню зиму і затяжну теплу осінь.